Литера L в англійській мові читається як звук Л. Наприклад, lemon, lap, lamp, left, call. Вимова англійського звуку Л мало чим відрізняється від вимови українського звуку Л. Але необхідно пам'ятати про одну важливу річ. В українській мові звук Л може пом'якшуватись, наприклад, льон, Л. В англійській мові цей звук пом'якшуватись не може. Це буде вважатися за помилку. Л. Лемон.